Звичайно, говорити на камеру корупції ні, це одне, а інша справа боротися з корупцією, або взагалі зараз є такий термін протидія корупції. У нас є закон України про запобігання протидії корупції. Ми, до речі, навіть назву комісії змінили в зв'язку з цим. Комісія тепер називається з питань законності, правопорядку та запобігання корупції. Тому що, ну, згідно вимог законодавства, згідно правильної термінології. До речі, ми зараз працюємо над зміною положення про постійні комісії. Ми хочемо розширити повноваження комісії, надати їй більше повноважень. Тому що насправді ця комісія вона існувала, коли в минулій Ки Київській міській раді минулого скликання, вона була така трохи бутафорська. З корупцією ніхто не боровся, Київрада і комісія це було одне. Виконавчий орган Київська міська адміністрація виконком це було зовсім іншим. Ми хочемо, щоб була, був контроль комісій і співпраця з профільними департаментами КМДА, щоб ми контролювали комунальні підприємства, щоб ми контролювали департаменти, щоб ми контролювали міського голову. В принципі, це все в загальних рисах передбачено в повноваженнях нашої комісії. І ми будемо це робити, але ми наполягаємо все-таки на розширенні повноважень в бік запобігання і протидії корупції. І ми вже подали вчора у нас було засідання комісії, ми подали відпрацювали пропозиції, подали до регламентної комісії, і також ми запропонували зміни до регламенту. Що мається на увазі? Ну, Наприклад, у нас вже розглядався бюджет на останній сесії. І е, було намагання з голосу протягнути питання е, збільшення бюджету. Наприклад, 2015 рік вони хотіли погасити борг на 200 мільйонів за е, від київського метрополітену. Борг перед комерційною структурою називається е, «Росукерлізинг», е, за постачання вагонів для київського метрополітену. Нібито е, за рішенням суду. Ми то рішення суду не бачили. Накручена пеня треба уважно розбиратися. Звичайно, такі рішення мають проходити комісію, детальний аналіз. Ну, наприклад, я би на своїй комісії розглянув би це рішення суду. Ми б подивилися, чи не було там корупційної складової. По-перше, про укладання договору. Ну можна ж укладати договір. Ви ж пам'ятаєте, да як у нас газовий контракт на постачання газу в Україну укладався, і що, що ми в результаті отримали, теж саме. Теж саме ці комерційні контракти, які укладаються від імені комунальних підприємств.